Ви слухаєте громадське радіо. При мікрофоні Андрій Куликов, мій співрозмовник Олег Устенко, економіст і у дуже відповідальні часи радник президента України з економічних питань. Йтиметься про те, що Україні, вочевидь, бракує грошей на оборону, то, можливо, варто підняти податки? Я б сказав би так. Ну, по-перше, треба пам'ятати все ж таки, взагалі, який в нас бюджет. У нас бюджет дефіцитний, дефіцит виник у нас в державному бюджеті з початку війни. Коли в тебе різко зростають витрати на оборону і безпеку України з одного боку, з іншого боку, в 22-му році економіка України почала таке значне падіння, ми впали більше, ніж на 25%, майже на третину ми впали в 22-му році. Коли ти падаєш, коли економіка падає, коли паралельно збільшуються витрати на безпеку і оборону, зрозуміло, що виникає дефіцит державного бюджету, і це саме відбулося в 22-му році. В 22-му році дефіцит державного бюджету був такий достатньо високий, біля 30 мільярдів доларів, фінансувався повністю за рахунок наших союзників і партнерів. В більшій частині він фінансувався за рахунок грантів. Тобто це не були позики, це були кошти, які ми отримували на такій основі, що ти і відсотки не сплачуєш, і віддавати їх не буде потрібно. В 22-му, 23-му році дефіцит зберігався, не дивлячись на те, що в 23-му році ми вже почали показувати, після такого глобального падіння 22-го року, ми почали показувати зростання, 5% економіка в попередньому році зросла. Відповідно, коли в тебе економіка зростає, трохи збільшуються доходи державного бюджету. Доходи державного бюджету дійсно зросли, але дефіцит державного бюджету продовжував залишатися достатньо високим, десь на рівні приблизно 40 мільярдів доларів, і на такому ж рівні він залишається і зараз. Біля 40 мільярдів доларів – це дефіцит нашого державного бюджету. Коли ми говоримо з вами, яким чином взагалі працює наш державний бюджет, то більшість коштів – більшість. Майже всі кошти, які ми отримуємо в доход державного бюджету від податків і зборів, вони йдуть на наш сектор безпеки і оборони. Все решта, от небезпекові, не військові програми, вони складають оцей дефіцит. Це знов-таки приблизно, як ми вже визначили, це біля 40 мільярдів доларів. Тут неважко зрозуміти, що половина коштів бюджету, навіть не половина коштів, а половина видатків, це стосується армії, безпеки і оборони. Це наші власні кошти, все, що збирається в країні в вигляді податків, в вигляді зборів, от воно туди йде. Інша частина, яка в нас є, всі невійськові видатки, все, що стосується небезпекових програм, а соціальних програм в більшості, знов-таки на варті 40 мільярдів доларів, воно фінансується за рахунок союзників і партнерів, і це складає наш дефіцит державного бюджету. А зараз питання. Ну от коли в тебе є такого плану дефіцит державного бюджету? Зрозуміло, що ти нічого не можеш зробити самостійно в часи війни. В часи війни ти не можеш вийти на міжнародні ринки боргові капітали, ти не можеш взяти там кошти на міжнародних боргових ринках, бо так не, ну так воно не працює. Коли країна в війні знаходиться, ти сам не можеш виходити, то ти повністю залежиш від того, скільки ти можеш отримати від своїх союзників і партнерів, і взагалі, що ти там можеш отримати. Друга можливість, яка в принципі існує, ти можеш виходити на внутрішній ринок запозичення капіталу, і тут запозичувати кошти внутрі вже нашої власної країни, але там зрозуміло, що там такого ресурсу на 40 мільярдів доларів ну просто не може навіть існувати. Можна говорити про 1, 2, 3, 4, там 5 мільярдів доларів, саме приблизно такого плану цифри ми оперує наше Міністерство фінансів на цей рік на нашому внутрішньому ринку. Знов таки, це означає, що все решта ти маєш отримати з боку союзників і партнерів. Очікується, що Україна отримає, ну і ми вже це бачимо, що вона почала отримувати, ми почали отримувати 18 мільярдів євро на цей рік.
від Європейського Союзу. 18 мільярдів євро, тобто це приблизно біля 19 мільярдів доларів іде на цей рік від Європейського Союзу, тобто приблизно по 1,5 мільярда євро кожного місяця ми отримуємо, або 1,9 мільярда ми отримуємо від наших союзників з Європейського Союзу, і воно повністю йде на покриття дефіциту державного бюджету. Але потреба бюджету на місяць складає приблизно 3,5 мільярди доларів. Тобто, ну от ти маєш 1,5 мільярда євро або 1,9 мільярда доларів на місяць. Ні, це навіть не 1,9, це десь 1,7 мільярда доларів ти маєш на місяць від Європейського Союзу, згідно до того курсу, який зараз є. Плюс Міністерство фінансів постійно виходить на внутрішній ринок, і, як я розумію, може запозичувати на місяць приблизно 0,5 мільярда доларів. Це через облігації внутрішньої позики, так? Так, через облігації внутрішнього або державної позики. Тобто це виходить 2,4 мільярда доларів, ну треба десь шукати ще 1 мільярд. І оце ще 1 мільярд – це кошти, які частково до нас знаходять, ну якщо розбросати по року. Програма з Міжнародним валютним фондом 5,4 мільярда доларів на цей рік. Є кошти, які до нас заходять там по програмі Світового банку через канал, краще сказати, не від них, а через канал Світового банку. Кошти, наприклад, які зараз надійшли в Україну від уряду Японії, від уряду Великої Британії, під їх гарантії. Під їх гарантії заходять кошти до нас через Світовий банк. Ну, от це все більш-менш дає можливість перекривати дефіцит, але там, в принципі, зависає десь сума приблизно від, я б сказав би так, орієнтуватися можна на 8-9 мільярдів доларів, це ті кошти, які очікуються з боку Сполучених Штатів Америки, кошти, які мають надійти з боку Сполучених Штатів Америки. І зараз тоді підходимо, вибачте, що так довго до вашого питання. А ні, що ну робити, так треба ж, було, тло створити, все зрозуміло. А зараз підходимо до вашого питання. А де ж взяти кошти і що робити, якщо нема тих грошей? І тут, Андрію, ваше питання з приводу того, що підняти податки, знайти додаткові кошти. Не працює так. От просто я розумію, що в нас іде дискусія зразу по всіх напрямках, які тільки можна було видумати, і які взагалі існують в підручнику з економіки. Працює в економіці таким чином. Ми з вами живемо в real politics, правильно? Тобто ми ж з вами вирішуємо не завдання на 3-4-5 років наперед. Наше завдання – вирішити, що робити прямо зараз і яким чином це буде відгукуватися на нашому стані прямо зараз. Єдине, що працює в фінансах, в державних фінансах, в real politics, в короткотерміновій перспективі, якщо в тебе виникає дефіцит державного бюджету, який ти не здатен фінансувати повністю, а в нас виникають ризики того, що якщо Сполучені Штати не дадуть кошти, то виникають ризики, де брати оці додаткові кошти. Єдине, що працює, це зменшення витрат. Все, більше нічого не працює. В короткотерміновій перспективі, якщо ти не хочеш дезбалансувати економіку, ти маєш скорочувати витрати. В перспективі більше, ніж один рік, ти будеш мати інші варіанти. В перспективі от в такій короткотерміновій ніяких інших перспектив не буде. Тому перше, про що треба буде говорити, це зменшення витрат, зменшення видатків. І це просто, про що ми говоримо? Дві в нас є групи видатків. Оборона і безпека – 40 мільярдів, і небезпекові, а соціальні програми – теж приблизно 40 мільярдів доларів в річному виразі, і там, і там. Безпека, оборона – ти не можеш, це константа, ти не можеш її зменшити. От вона як є, так вона і є. Її можна збільшити, зменшувати її неможливо. Залишається ота друга частина, яка не відноситься до безпекових програм. Ти план Б має включати потенційне зменшення видатків, витрат на ці програми, на соціальні програми або на всі небезпекові, бо там не тільки соціальні, на небезпекові програми. Друга частина, яка там може бути,
пошук додаткової надходження коштів з інших джерел. І те, що зараз вже відбувається, уряд шукає кошти з інших джерел. Скажімо, ці кошти, які надійшли від Японії, від Великої Британії, це частково ці програми шукаємо кошти з інших джерел. Там були домовленості, їх ще підтвердили, перенесли можливість отримання цих коштів на зараз. Треба створити для нас люфт для маневру. В принципі, всі знаходяться в лозіці того, що Сполучені Штати дадуть кошти. Вони видадуть кошти України. Вони розуміють, ну для них, по-перше, це взагалі не кошти. От, пане принципі, Олег, це йдеться про ті 60 мільярдів, про які ми чуємо. Правильно, в цих 60 мільярдах... Але я перепрошую, мені доводилося чути авторитетних американських, правда, не економістів, а політиків, які розповідали, що в основному ці гроші залишаться в Сполучених Штатах, і вони не видаються Україні, а видаються на потреби збільшення виробництва, яке буде потім продукт постачений до України в оборонній галузі. Ну, і да, і ні. В більшості да, в меншості ні. Але, в принципі, мова йде про ці 60 мільярдів доларів. Вони будуть розподілені таким чином, що частина цих коштів йде на покриття дефіциту державного бюджету. Називається ще пряма макрофінансова підтримка країни. Тобто вони будуть заходити і перекривати наш дефіцит. От тут мова йде приблизно про 8-9 мільярдів доларів. Решта – це оборонні безпекові витрати. І оці решта оборонні безпекові витрати, це, ну, вже левова частка, да, є 60 мінус там 8, які ти забираєш на покриття дефіциту, це вже інша історія. А вони йдуть саме на ті решта програми. Да, правильно, і президент вже декілька разів, до речі, сказав про це в там в своїх інтерв'ю, які він давав. Частина цих коштів, більша частина цих коштів безпекових, вона залишається дійсно в Сполучених Штатах Америки. Вона залишається там, бо коли ти купуєш військове обладнання, коли ти купуєш амуніцію, то це кошти, які залишаються саме в тій країні, яка дає ці кошти, країна-виробник, в даному випадку Сполучені Штати Америки. Це не програма, це не програма чисто, оці 60 мільярдів доларів, які мають голосувати, це не програма, яка стосується лише підтримки макрофінансової. Це програма більша програма, це більше не в макрофін, а більше все ж таки в безпеку і оборону. І, до речі, якщо побачите, то вже ж була зустріч на вчора президента з представниками американського конгресу двопалатного, да, з двох палат делегація була, і в нього там запитували, ну, принаймні ми бачимо це вже в публічному просторі, в нього запитували з приводу того, а що буде, якщо ні, чи погодимося ми на кредит. Да, це одна із ідей, яку Трамп говорив. Да, а який вибір? Якщо є вибір або так, або кредитові кошти, або ніякі, то зрозуміло, що треба тоді погоджуватися на кредит. Це, в принципі, це частково, я б сказав би, я не знаю, що тут підходить таке слово аморально, але можна сказати, що, ну, неочікувано, я б сказав би так, аморально. Коли в нас війна, коли всі розуміють проблеми, які в нас є, проблеми в тому числі і з макрофінансовою підтримкою, і коли тобі замість грантових коштів, а, до речі, треба теж віддати належне Сполученим Штатам, всі ці роки, 22-23, вони давали грантові кошти, вони не давали кредитний ресурс, вони давали грантові кошти. І оці по 10 мільярдів доларів, які в 22-му і в 23-му році заходили від них, це були грантові кошти. Це треба теж визнавати. Але зараз вони говорять на, ну, вибор про можливість отримання кредиту. Вибору, якщо немає, а треба і в першу чергу оборона, безпека, а в другу чергу. До речі, всі треба чітко розуміти, коли країна знаходиться у стані війни, всі ці дискусії з приводу, що коли і що треба фінансувати, в першу чергу все стосується безпеки і оборони. Все має бути, і мені здається, що не до кінця це зрозуміло. Все зав'язане на ці програми. Все решта, це вже другорядне. І все решта, якщо нема коштів
Якщо немає коштів і треба вирішувати, куди ти кошти умовно, ти маєш відправити на які програми, ти їх маєш відправляти, коли країна знаходиться в стані війни, ти маєш їх відправляти на безпеку і оборону. Якщо залишиться, ти можеш відправляти на решта програм. І знов таки, повертаючись до питання, а ти можеш чи не можеш піднімати податки? Ну, слухайте, коли мова йде, якщо в тебе, в принципі, от така ситуація, яка в нас зараз виникла, які податки ти можеш збільшувати? Ти можеш збільшувати лише прямі податки, які ти, в принципі, гарантовано думаєш, що в тебе зростуть надходження до державного бюджету моментально і відразу, і от ти зразу отримуєш оці додаткові кошти. Але теж треба розуміти, що там не буде таких цифр. Ну, просто не буде. Якщо ми думаємо, скажімо, про акциз, то я думаю, що да, там може зробитися, буде додаткове надходження. Решта там, про те, щоб ви там не говорили, ФОПи, прибуток, податок на прибуток, всі решта прибутки, це просто економічні фантазії. Я не живу в вимірі економічних фантазій. І не раджу всім решта, хто вирішує судьбу країни, особливо в такий важкий період часу, проживати своє життя в економічних фантазіях. Життя – це не підручник з економіки, а якщо це навіть і підручник з економіки, то читайте його правильно, там є різні глави. Воно починається спочатку з приводу того, що можна і яким чином робити, а далі в другій і третій главі вже буде розказано, що ти можеш робити в короткотерміновій перспективі, потім в середньотерміновій, а потім в довготерміновій перспективі. В короткотерміновій перспективі, ще раз повторююсь, якщо ти хочеш балансувати бюджет, ти не маєш ніякого виходу, крім того, що ти маєш зменшувати витрати державного бюджету. Все. Пане Олег, от відносно зменшення витрат, в тому числі на соціальні програми, це ви маєте на увазі пенсії, допомогу, що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що там є всі програми, які не відносяться до безпеки і оборони. Якщо там є такі програми, там має бути виділено все, що не відносить. Спочатку треба буде скорочувати все те, що не відноситься до соціальних програм. От то, що соціально захищено, на першому етапі треба залишати, а все решта має піти під ніж. Просто піти під ніж. Додаткове будівництво, додаткові технічні, якісь там інвестиційні, просто під ніж. Якщо немає коштів, ти не можеш цього фінансувати. Який друга можливість? Збільшити податки? Ну, якщо ти збільшуєш податки, треба пам'ятати, що якщо йде збільшення податків, йде відразу паралельний ефект збільшення тіньового сектору. В тінь. Буде зростати тінь. Буде зростати тінь. Подивити, скільки ми вже зараз чуємо з вами з приводу, там, я не знаю, бізнесу цигарки. Да? От, наскільки відбувається збільшення там тіні. Скільки там, просто навіть неприємно про це говорити, але це ігровий бізнес, який в принципі сидить в тіні. О, так от питання, якщо цей гральний бізнес, окремо онлайн-казино, набрали такого розмаху, що президент на ставці має це обговорювати, то може там або взагалі заарештувати їхні фінанси, або підняти податок до неймовірних висот? А там податок, як я розумію, достатньо високий. Його можна, до речі, я зовсім не проти, щоб його там ще підняти. Mm-hmm. Там, наскільки можна, до максимуму залишивши там 1-2% власникам цього бізнесу. Там же проблема ще полягає в тому, що частина з них ще й знаходиться в тіні. Ти там хоч в 20 разів підніми той податок. Якщо є компанії, які відносяться до цього грального бізнесу, і якщо вони взагалі його не сплачують, так вони сплачують зіру, да, нуль. Ну, ти збільшиш в 20 разів, вони так і будуть. Нуль помножене на 20, вони будуть сплачувати цей нуль, як і раніше.
Да, ну ви праві, треба тут заходи, які просто витягнуть їх, і в даному випадку за шкірки і за волосся витягнуть, і за вуха витягнуть на світ, щоб всі бачили, що от вони існують, і вони мають сплачувати податки. І навіть якщо податки не були сплачені раніше, значить треба зробити все так, все можливе, для того, щоб перед тим, як їх закрити, оті, які в тіні знаходяться, вони мають сплатити те, що вони заробили в попередні періоди часу. Я зовсім не проти цього і вважаю, що це потрібно зробити. Єдине, що я думаю, що це дуже, ну не то, що важко зробити, але я не впевнений, що це спрацює в короткотерміновій перспективі. Якщо це не спрацює зрозуміло. В короткотерміновій перспективі, так, то проблема замороження пенсії очікувати чи не очікувати? Я б очікував би ось на що. Я б очікував би, в принципі, на те, що якщо Сполучені Штати не дадуть кошти, я б очікував би на те, що не буде додаткових зростань. Оце точно, що має відбутися. Має бути поставлено на паузу всі ті програми, які стосуються збільшення витрат по соціальних програмах. От вони, які є, їх треба буде фіксувати і все. Ну, фіксувати на той період, коли не буде зрозуміло, скільки буде додатково доходів в державному бюджеті, чи не буде визначено додаткові джерела покриття дефіциту державного бюджету. Ну, в іншому випадку... І останнє запитання до Олега Устенка, економіста і у дуже відповідальні часи радника президента України з економічних питань. Все чітко, все ясно, мені принаймні, поки я чогось іншого не прочитав чи не почув. А відносно Сполучених Штатів Америки, сьогодні я бачив повідомлення, що на тлі того, що допомога від США не надходить, Канада збільшує нам допомогу. Наскільки, в принципі, можливо, ну якщо не замінити, то бодай частково компенсувати за рахунок інших держав, які збільшать допомогу, оцей американський транш, чи як його назвати? Ну, можна, правильно можна, але там знов-таки, коли мова йде про американські кошти, там же йде мова про 60 мільярдів, частина з яких 8-9 лише йде на бюджет, а решта на військові програми. І якщо ти збільшуєш видатки, збільшуєш доходи від інших країн, то знов-таки, який буде пріоритет? Пріоритет безпека і оборона. Все. Все решта, це якщо зможемо. А ну, я не впевнений, що якщо коштів цих не буде від Сполучених Штатів Америки, ми взагалі вправі використовувати додаткові кошти на небезпекові програми. Все має бути на користь і на потреби фронту. Немає іншого життя, ніж те, яке ми зараз ведемо. Отак от склалася доля. Є війна, треба, якщо ти знаходишся в війні, то весь пріоритет це на закінчення війни, на перемогу. Все на фронт, все для фронту, все для перемоги. Так що, да, є варіанти того, що ти маєш шукати і зараз шукають кошти з інших джерел. Але в першу чергу вони йдуть на цю першу константу. Якщо вони з'являться додаткові, то да, тоді можна буде говорити про інші джерела. На всяк випадок хочу застерегти там всіх від ідей з приводу того, візьмемо кошти Національного банку, продамо частково золотовалютні активи, ще що зробимо. Це історія для мене така рівняння для мене з історіями. Давайте тоді знайдемо, що золото Полуботька. Це з цієї опери. Ні, так воно не працює. Якщо ти будеш брати кошти з Національного банку, будь готовий, що ти будеш розкручувати просто інфляцію. Єдине, яким чином ти можеш взяти кошти від Нацбанку, це з витратами для життя всіх людей відразу. Це означає, що ти будеш просто розкручувати інфляцію. 10 мільярдів доларів надрукувати, от якщо у когось є такі ідеї, а я бачу вже економістів, які таке висказують, 10 мільярдів доларів на рік взяти і надрукувати коштів в економіці України, це означає приблизно 5% валового внутрішнього продукту надрукувати. А це означає, що ти просто сколихнеш інфляцію до таких рівнів, з якими ти в кінці кінців можеш не справитися. Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова з Олегом Устенком, кандидатом економічних наук і у дуже відповідальні часи радником президента України з економічних питань.